буде рум-тур по моїй кімнаті, в якій я буду проживати цілих 5 днів на дуже класному круїзі MSC Preziosa. Тому погнали! Ось така кімната з балконом, шикарною кроваттю, дуже величезним дзеркалом. Знову дзеркало, дуже класне дзеркало з багатьма причандалами, водичкою, навіть холодильничком з напоями. А значить, тут у нас телевізор, який я, звичайно, не буду дивитися. Фанати, вони такі. Я в захваті. Я в захваті від кімнати, тому що вона ідеальна. Велике ліжко, велике дзеркало і велике балконіще. Просто з таким неймовірним відом. Кожний день буде нова точка, буде нова локація. І я, чесно, я мріяла про такий вигляд з вікна, тому що коли ти пасажир, ти реально отримуєш такий кайф. А ось і ванна, душева, все по красоті, рушнички нові і дуже велике зеркало. Як завжди, велике зеркало. Ще одне зеркало. Ага, значить, одна віка, потім друга віка, 2 віки. Ось ми і починаємо. Перший день ми в Гамбурзі. Повністю є всі інформації, які необхідні для твоїх подорожей, тобто всі маршрути, які ми проходимо, будь-яка інформація стосовно екскурсій, ой Боже, скільки їх, але знає себе, Le Havre, Cherbourg, тобто абсолютно всі інформації, які потрібні для подорожей. Також є daily програм, це кожноденна програма. Тобто сьогодні у нас програма ось така. Боже, я навіть не знаю. Значить, велкам вже зробила, поїла. Що далі? Мабуть, потрібно піти на всі шоу. Дуже класно, що все розписано. Розписано абсолютно все, показано. І просто ти береш і кайфуєш. Абсолютно все відкрито, доступно. Кайф, просто кайф. Ну що ж, рум-тур завершено, але це тільки початок. Тільки початок канікул! Коротше, я в театрі.
Але, на жаль, я не працюю в ньому, буду тільки спостерігати всі класні шоу, які працюють артисти тут. І це дуже цікаво. Я прям в передбаченні, що ж буде далі. Shout at the door, take you wonder very far over land and sea. The greater thing you ever learn is just to love and belong.
And join Fidia tomorrow night, 7:30 same time, big gala show including our captain's presentation. So wie es jetzt wünsche ich Ihnen einen wunderschönen Abend, viel Spaß, gute Unterhaltung, jawohl, und bitte kommen Sie morgen wieder 19:30 Uhr hier ins Theater, große Gala-Show inklusive der Präsentation unseres Kapitäns, selbstverständlich. Io, señoras y señores, esto es el privato de la noche, eso espero domani, mañana a las 7:30 aquí. Ось і вечеря підлетіла. Дуже цікаво, що ж я виберу тут. Ну, будемо пробувати. Ням-ням-ням-ням. Так як я працювала вже тут на цій кампанії, я знаю вже багато всього. Ти був по ту сторону, а зараз ти у другій стороні. І я отримала дуже класний сюрприз. Я просто була в шоці, наскільки це було неочікуваний і спонтанний сюрприз під час вечері. Я просто раділа настільки, тому що випивши вже дуже багато коктейлів, і я просто вже радію першому дню мого офіційного круїзу. У цій компанії є дуже великий мінус. Значить, зайшла я на корабль об 11 ранку. Зараз вже практично 11 вечора, і свій чемодан я забрала тільки от зараз. Тому що компанія, я не знаю, що там у них трапилось, а чому протягом 12 годин мій чемодан був доставлений до моєї каюти. Але так прийшлось, коли я вже розумію, що або Магомед іде до гори, або гора йде до Магомеда. Ну, звичайно, в цій ситуації гора йде до Магомеда. І я прийшла, і я забрала свій чемодан з ресепшену. Ось мій красунчик, який повернувся з втечі. Я його знайшла, я його забрала. Було трошки неприємно, тому що чому я прийшла практично одна із перших, і чому я отримую свій чемодан одна із останніх. Ну, це такий дуже великий мінус цієї кампанії, тому що люди тут всі дуже на релаксі, вони дуже всі спокійні, ніхто не робить свою роботу дуже чітко. Ну, мене це трошки засмутило, але я закриваю очі, тому що я знаю, як це тут. Ще 5 днів, це тільки перший день, але поки перший день, це день, ти розчаровуєшся, і одночасно ти отримуєш щось більше взамін.